травень, знову свято, сивий голубе солдати, пригадаються тобі фронтові дороги. Знову травень, знову свято, свято слави, свято честі, свято перемоги. Рівно 68 років тому 30 артилерійськими залпами із тисячі гармат салютувала батьківщина своїм відважним воїнам, сповіщаючи на весь світ про закінчення найстрашнішої в історії людства війни. У цей славний день ми знову повертаємось до незабутнього травня 1945 року, аби з глибокою повагою згадати тих, хто виборов нашу свободу у страшному поєдинку з фашистськими загарбниками. Подвиг воїнів-переможців непідвладний часу, як і безмежна наша вдячність всім, хто відстояв батьківщину, виявив нездоланну мужність та незламність духу. Ми пишаємось багаточисельними, світлими прикладами єдності і мужності нашого народу в роки війни. Любов до батьківщини і бажання бачити її заможною та квітучою. 28-ї річниці великої перемоги прошу внести державний прапор України. Урочистості. Щиросердечно вітаємо вас з величним днем святої перемоги. Перемога, радосте сумовита, за цим словом фронти, безсонні ночі, дні невимовних страждань і тривог. Це похоронки, осиротілі діти, зруйновані села і міста, втрачені на світанку свого життя. Пом'яте танками землі безсмертне тіло, позолотіло, що гоять вічні рани на серцях. Ти у щасливі дні, мільйони нас прийшло, мільйони залишилось на війні. Нам щастя випало, і доля повна сонця вщерть, але в наш дім, з якого все світ видно, це і наша слава, вона живе. Боє всі, хто по останній подих ненавидів і... Вона світла і по-християнськи. Відправити молебень за загиблими у Другій світовій війні. Христос воскресе!
навіки вічні. Христос воскресе, Богу вам. Умиви нас, Боже, по великій милості Твоєї. За нашу волю, щоб проститися їм всякому прогрішенню, вільному вже невільному. Господи, помилуй, Господи, посади в душі їх там, де всі святі і праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, війни. І Христе Боже, наші ми тобі славу силаємо за вічні. Серцем, душею, всіма ми з вами тішимося тими, хто дожив до сьогоднішнього дня, хто проніс ту пам'ять до нас сьогодення. Тому що, направду, багато хто не вернувся в часи тої війни додому, багато матерів відправили своїх синів, а назад отримали ці похоронки, багато молодих дівчат, які лише побралися, відправили своїх чоловіків, а назад уже не було кого зустрічати. Багато дійшли вас до завершення тієї війни, страшної війни, направду. Багато повернулося, я знаю, бо і мій дід також воював. Правда, потім, коли ви визволили людей з таборів Освенцима, назад уже чекали багатьох табори ГУЛАГу. І то є така важка правда тієї історії. Що поробиш? Але сьогодні все ж таки ми вітаємо, тому що дякуємо вам, низький вам уклін, за те, що ви віддавали життя своє. Сьогодні багато бачимо тих реконструкцій тієї війни, де показують, але то було багато страшніше, тому що ви не знали, що буде зараз за хвилю, і чи ви залишитеся живі. Ми дякуємо Господу Богові, що вирятував нас від тих катів і тих того страшного часу. Молимося за упокій тих всіх, хто віддавав своє життя, хто віддав своє життя в воєнні роки, хто віддав своє життя в тилу, хто віддав своє життя вже і після війни. Так ще раз вернуся до свого діда, який потім 10 років відсидів в таборах Сибіру. Тому, дорогі, хай Господь Бог посилає на вас те благословення. Матінка Божа береже вас, дає вам здоров'я, щоб ви своїм тими розповідями про той час уберегли сьогоднішнє покоління, яке вже привикло до миру, привикло до того спокійного, чистого неба, щоб не чути розривів тих бомб, снарядів, не чути пострілів тих куль. Тому хай Господь Бог посилає вам всім здоров'я, а померлим хай дасть вічний спокій у Царстві Небесному. Амінь. Христос Воскрес! І знову весна, і знову це свято, якщо його можна назвати свято. Це пам'ять. Пам'ять про тих, хто творив і крутив колесо історії в тих страшних часах. Знаєте, часто на думку спадає те, чому саме людина творить те, що не притаманно їй. Людина створена для життя. Чому вона старається в такий спосіб нищити себе і своє життя? Тому що не тільки ця війна, але і решту війн, які були до неї, вони знищили великий потенціал того надбання, яким пишається, яким є багата історія людини.
Людина чоловік за рахунок своєї сили все хоче розширити своє життєве поле, свою життєву діяльність, не розуміючи того, що цим вона приносить прикрість іншому. Мені здається, що ті полководці або ті політики, які розв'язують війни, вони не повинні мати того шанування в історії або в пам'яті людства, яку людство витворює її. Тому що це криза. Криза людського духу. Криза людського розуму. Затягуючи мільйони невинних людей в те, що називається війною. На жаль, на вашу долю випала страшна це випробування, бути затягнутим в страшну війну, яка доказала, що як і одна, так і друга ідеології, вони не були спроможні на життя. Що це не був спосіб вирішення людського буття на цій землі в часі тому і в майбутньому теж. І та ж сама металізація сьогодні. От коли розібратися глибше, для чого людина вкладає колосальні свої труди, щоб реіначити, зробити інакшою Каїнову палицю. Аж Каїнова палиця що принесла? Смерть, гріх. Вона стала початком торжества гріха на цій землі. Оцієї кризи, в яку втягнута людина гріхом свою діяльність. Тоді, коли вона сприймає його як мірило, спосіб вирішення тих проблем і питань, які стоять перед нею. Сьогодні палиця начинена надзвичайно потужною силою, яка здатна не тільки раз знищити життя на землі, але й знищити саму планету. Чому людина після такої страшної кровавої війни не спам'ятається, не зрозуміє? В якійсь мірі так, бо кажуть, що зброя сучасна – це як охолодження тих страшних, розігрітих розумів, які прагнуть людської крові і панування. Я щось сумніваюся в цьому. Це прояв нашої безпорадності або нашої нетерпеливості. І в цей день хотілося би сказати всім, не допустім того, що пережили ви, дорогі ветерани. Не допустити того, що пережило ваше покоління. А це покоління з 1896 року по включно по 1925-26 роки. Скільки поколінь лягло в цю землю заради того, щоб істина торжествувала, щоб людське життя не зазнавало дискримінації від самої людини. Бо війна – це не наказання Боже. Зрозумійте, це результат діяльності людини на цій землі. І тоді стане зрозуміла і пам'ять про тих, хто зазнав цієї страшної дискримінації, хто ліг в своїх 18, 20, 30 років цю землю, захищаючи її і стараючись дати зрозуміти всім, що життя – це найбільший дар від Творця, який, на який не має права ніхто посягати,
Господь каже, я запитаюся за пролиту кров не тільки людини, яка пролила людську кров, але й тварину, яка пролила людську кров. Яка велика ціна крові людини. І недармо один із наших письменників назвав свій роман «Кров людська що? Не водиться». Це слова пророка Ісаї, і її проливати не годиться. Ви пролили свою кров ім'я торжества добра. За це вам шана і хвала. Ваші такі ж самі ровесники, які не вернулися з цієї війни страшної, зложили своє життя. Вони лежать тут і по всіх усюдах, хто в братських могилах, а хто в тій траншеї, в якій його зустріла смерть. І, на жаль, побутує ще одне такий вислів – невідомий солдат. Мені здається, такого не повинно бути. Всі повинні бути і всі повинні бути пом'януті. Бо вони всі перед лицем Бога є його творінням. А в нашій пам'яті вони є невідомими. Це трагедія. І напевно ця війна і продовжується і до сьогодні. Тому що не похоронений, то останній солдат, який зложив своє життя на ній в ім'я торжества. Життя. Я низько кланяюся перед вами, ветерани, і згадаємо всіх, поіменно і непоіменно, і в братських могилах спочиваючи, і на полі бою заорали в землю, тилани, на яких сьогодні колоситься пшениця і жито. Згадаємо всіх тих, хто чекав своїх синів, мужів, батьків, і донині чекали. І не віриться, що вони вже більше не прийдуть з того і страшної війни добити. Хай пам'ять буде доброю і живою, а вам буде честь і слава тим, хто творив історію, хто ніс волю, хто приніс її і дарував нам послідуючим поколінням. Знаєте, хотілося б, щоб ми відчули цю любов, цю добро всій повноті від всіх нас, тих, того покоління після воєнного часу і сьогоднішнього. Слава і хвала вам! Христос воскрес! І тільки на устах і у серцях вона. Ми так швидко, як вода. Можна розказати. Ну, усе оте насправді розуміють. Знають те, що війни не жаліють. 8 травня 1945 року в місті Берліні німецьке воєнне командування підписало акт про безоговорочну капітуляцію. Тому країни Європи визначають 8 травня, День перемоги, Росія, Білорусі, Україна, 9 травня. Це День перемоги над фашизмом. Ця війна для народу України була найбільш руйнівна і страхітлива, бо по її території лавини бойових дій двічі прокотились, коли німці наступали, завойовували, і коли німців, фашистів, радянські війська гнали на захід. У цій війні гинули не тільки воїни, але й мільйони мирного населення, як під час бойових дій, так і в концентраційних таборах. Крім цього, німецька окупаційна влада вивезла до Німеччини тисячі працездатного населення України. А люди похилого віку, діти, страждали, терпіли від знущання злиднів. Треба визнати, що в цій війні активну роль відіграли також партизанські загони України і Білорусі, які підривали ешелони постачання німецької армії та відволікали значні частини військових від фронту на протидії партизанам. Біснуватий Гітлер переконував німців, що вони є вища
цивілізована раса, які нібито Богом дано панувати над іншими. Тому він вважав, що із числа народів повинно залишити лише працездатне населення. А для знищення непотрібних дав наказ терміново будувати сотні концтаборів. Зокрема, такі табори смерті, як Дахау, Бухенвальд, Освенцим по-німецький, Аушвіц, Майданик та інші, де знищували не тільки полонених, а й мирне населення, включаючи дітей. Всього за роки війни через ці табори пройшло 18 мільйонів в'язнів, а залишилось живими 6 мільйонів, отож 12 мільйонів було знищено. У Бухенвальді німецькі вчені робили досліди над полоненими, де випробували різні хімічні зброї. Крім цього, утримували в полонених барокамерах і випробували, скільки людина може бути без кисню і жичі води або в мінімальних дозах. В цьому таборі з людей знімали шкіру як з тварин, виправляли і робили сувеніри, жіночі сумочки, рукавиці і так далі. Восінцями знищували в'язнів у газових камерах і крематоріях. Коли наша військова частина повернулася з Німеччини і ми зупинилися в Освенцимі, нам дозволили, хоча там працювала вже міжнародна комісія підготовки до Нюрнберзького процесу, нам дозволили так швидко проглянути цей концтабор Освенцим. Я хочу коротко розказати, що я там бачив. В першу чергу, коли заходите, весь табір оточений глибоким ровом, який напущений водою. З одного боку рову і з другого огорожа з колючого дроту. Серед середнього був проведений електричний провід, який на ніч підключали електричний струм. На певній відстані вишки для охорони на тих вишках прожектори, які освітлювали цю огорожу. Всередині табору будівлі газових камер і крематорій. Неподалік тих будівель залишилося великі купи волосся людського, дитячого, костей людських, одягу і взуття, які ще не встигли вивезти. Перед тим, як в'язнів заганяли в газові камери, їх стригли, роздягали догола і заганяли як худобину в газові камери, і там умертвляли газом. Мертві тіла вантажили на вагонетки і перекладали, завозили в газові камери, де спалювали. Бараки побудовані рядами, так, щоб на вулицю, вікна були на вулицю. Серед, недалеко біля кожного будинку, вішальниці, ті, які не посміли щось виконати наказ охоронців або проявили якісь бунтівні організації, їх прилюдно вішали. Над Освенцимі також проводили різні досліди над людьми, лікарі німецькі, і над дітьми генетичні досліди. Було 3000 піддослідних дітей, живими при звільненні залишилось 200 дітей. Перед початком війни Гітлер і Сталін уклали дві угоди. Одна про угоду про ненапад, друга про постачання промислової продукції і харчування. За два роки, з вересня 39-го по червень 41-го року, Радянський Союз поставив тисячі тонн для Німеччини, тисячі тонн нафти, нікелю, алюмінію, сталі, мільйони тонн пшениці, круп, цукру, олії. Так Сталін підготував німців до ведення війни. Як подяка Сталіну за ці поставки, Гітлер зосередив для наступу на Радянський Союз, уявив собі, 3 мільйони солдат-офіцерів, 3 тисячі танків, 3 тисячі літаків і 7 тисяч орудій артилерії. Сталін піддався провокації.
німецька розвідка, ви знаєте, що в навчальному закладі вивчають іноземні мови, німецьку, французьку, інші. Так, ті, що вивчали генерали німецьку мову, знали німецьку мову, німецька розвідка через своїх агентів донесла до генштабу Сталіна про те, що вони є агентами штабу Гітлера. І навіть, по-моєму, два штабні генерали, багато бойових генералів Сталін арештував і вислав в табори. Що найгірше, це що Сталін не повірив навіть своїй розвідці. Навіть тоді, про готовність Німеччини нападу на Радянський Союз, навіть тоді, коли агент з Японії Зорге повідомив конкретну дату нападу, Сталін і тоді не повірив, що готує німець до наступу. Тому радянська армія погано була підготовлена до оборони, військові аеродроми не були захищені зенітками, бойові літаки не були приховані в безпечні місця, а війська західних гарнізонів не були достатньо забезпечені боєприпасами, пальним, а військове командування не вжило термінових заходів до оборони. Тому перші роки війни для радянської армії були трагічними. А що найгірше, це те, що під час наступу німецьких військ на Москву і на Київ потрапило в полон 1 300 000. Міська організація ветеранів війни щиро дякує нашому калузькому журналісту, письменнику пану Тимків Богдану Володимировичу та голові нашої ради пану Мудрику Петру Степановичу за те, що вони за короткий час зуміли організувати встановлення пам'ятної дошки Героя Радянського Союзу Замулі Михайлу Гавриловичу на будинку, де він проживав. Собі внучат, сини мої, клиночки чорноброві, чомусь і губи страшно так мовчать. Не обіймуть же матір ваші руки, бо їм не зрушить цей твердий граніт. І ваші діти, материнські внуки, ніколи не народяться на світ. Пройдет и весенний порой, ты вернешься, мой сын.
син мой герой, мне бы быть звездой, той, что над тобой, видеть, что ты рядом и что живой. Радоваться вместе рождению дня, хрупкую надежду в душе храня. Если снова бой, вся моя любовь устремится первой, теряя кровь, мы уйдем от нашей с тобой войны и моей невысказанной вины. От Советского информбюро. Помилуй, Гокуле, опини, невже тобі так хочеться убити? Він молодий, не має ще жони, лиш батьківщину вміє він любити. Та батька, матір, батько на війні, обом повоювати довелося. Помилуй, зачекай, невже тобі так хочеться убити? Ну зачекай, він іще зустріне у житті свою кохану. Не можеш, то розсічи плече, він у шпиталі вигоїть ту рану. А куля пролетіла навпрошки, не слухала вмовлянь моїх, проклята. І в саме серце влучила таки ще юного, безвусого солдата. Ти знаєш, так хочеться жити восходом багряним. Німецькі генерали, солдат захищав землю, на якій босими ніжками ступала до війни його дитина. І за це він йшов на подвиг, віддавав своє життя. Ой, Дніпро, Дніпро!
Почесні отці, шановні ветерани, дорогі калушани, гості сьогоднішнього свята. Вже 13 років нас відділяє від кінця 20-го століття. Найстрашнішого, напевно, і найдраматичнішого століття в історії людства. 20-те століття – це дві світових війни. Це Гулаги і Освенцими. Це Нагасакі, Хіросіма і Чорнобиль. Це Афганістан. Це розвали великих двох імперій – радянської і австро-угорської. Це ті війни, в яких зійшлися дві найбільше людиноненависницьких ідеологій – фашистська і комуністична. І ми тільки можемо співчувати тим людям, яким випало жити в ті 40-ві буремні роки. Адже вони стали героями по неволі, бо така вже наша слов'янська ментальність – захищати свою рідну землю, своїх дітей, свою батьківщину. І знаєте, 100 разів не праві ті, хто маніпулює історію Великої Вітчизняної війни. Не потрібно її і так очорнювати, бо вона була і так страшною. І знаєте, ми зараз живемо під враженнями Великодних свят, зараз якраз світлий тиждень. А я собі пригадую проповідь отця Григорія на страсних відправах. Він сказав одного разу слідуючу фразу. Шановні парафіяни, от ми зараз осуджуємо тих, хто кричали тиждень тому «Осанна», а потім «Розіпни його». А якби ми жили в той час, як би ми тоді кричали, на чиїй би ми були стороні? І десь аналогічно, я би хотів спитатися тих політичних крикунів, якби вони жили в той час, на якій би вони були стороні, як би вони себе поводили. Отож, схилімо голову перед тими людьми, які пройшли це горнило, важке горнило Великої Вітчизняної війни, залишилися живими і зберегли ту людяність, яка притаманна всім нам з вами. Адже найбільше, напевно, Україна постраждала, бо практично вся вона була окупована. Скільки людей тут було осуджено спочатку в одних таборах, а потім пересилали в другі. От така вже наша доля. Отож, святом вас, шановні ветерани, дай Бог вам здоров'я. І звертаюся до вас, як колись просили вас, поверніться живими. А я прошу вас, живіть ще довго для нас. Христос воскрес! Та з нагоди 68-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні нагородити почесною грамотою міського голови та золотим значком «Калуш» Мирослава Миколайовича Балецького, учасника бойових дій, члена Калузької міської організації ветеранів війни. Івана Теодоровича Гладкого, учасника вітчизняної війни, члена Калузької міської організації ветеранів війни. Члена Калузької міської організації ветеранів війни. Учасника Великої Вітчизняної війни, голови та іменним годинником нагороджується Віра Павлівна Сірова, учасник Великої Вітчизняної війни, член Калузької міської організації ветеранів війни. Христос воскрес! Всечесні отці, шановні і дорогі наші ветерани! Знаєте, 9 травня 1945 року 30-кратним залпом із 10 гармат було повідомлено про закінчення Другої світової війни. Про це взнав весь світ. Закінчилась війна, яка була найбільш жорстокою у всій історії людства. Війна, яка забрала тисячі і мільйони життів. Україна теж пострадала від цієї війни, напевно, найбільше, бо, як вже говорили ветерани наші, які виступали, що Україною фронт пройшов два рази. Спочатку, коли німці наступали, а потім, коли вони відступали. Це 10 мільйонів життів українців забрала ця війна. Ми кожного року 9 травня зустрічаємося на цьому священному місці для кожного жителя Калущини, на пагорбі слави, і віддаємо шану нашим учасникам Великої Вітчизняної війни. З кожним роком їх все менше і менше в наших рядах. І тому, готуючись до 70-річчя перемоги Великої Вітчизняної війни, 2014 і 2015 рік об'явлений роком ветеранів Великої Вітчизняної війни. Органи місцевого самоврядування, органи
Влади повинні зробити все для того, щоб кожен з наших ветеранів відчував себе комфортно. Тобто будуть робитися все для того, щоб вам жилося краще і це. Прийміть найщиріші вітання від президента України Віктора Федоровича Януковича. Прийміть вітання від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишеменюка. Прийміть вітання від Калузької районної державної адміністрації. Честь вам і хвала за ваш ратний подвиг. Ми схиляємо голови і ми раді, що ви є. І всього вам найкращого. Щастя вам, здоров'я, всього найкращого. Христос воскрес! Все чесні отці, дорогі наші ветерани, шановна громадо, дорогі наші діточки, знову ми зібрались на цьому пагорбі, щоб згадати оті буремні роки 40-х-45-х років. Я як син солдата від маленького пам'ятаю все те, що розказував мені мій тато, який пройшов всю війну. Від 41-го повернувся в 46-му. І практично майже кожну сім'ю України торкнулася ця війна. Адже ви пішли, вас чекали ваші матері, ваші батьки. Ви йшли захищати свою землю. Ви не йшли за Сталіна, ви не йшли за когось, за якісь політичні ідеї. Ви явно знали, що ви захищаєте свою землю. І доля ваша в тому, що ми сьогодні маємо незалежну Україну, велика і велика. І ми кланяємося перед вами за те, що ви віддали свої молоді роки. Я впевнений, що те, що ви зробили, наше покоління буде пам'ятати. І ми повинні, і ви повинні сьогодні йти до дітей, розказувати про те, що було тоді, за що ви воювали, щоб вони знали і пам'ятали, як потрібно захищати українські інтереси, як потрібно будувати міцну українську державу, як потрібно говорити в світі, що ми є українці і ми хочемо будувати свою політику таку, яка вигідна для українського народу. Я дякую вам за те, що ви зробили і вітаю вас від всього корпусу депутатського Калузької районної ради, від Калущини. І свято. Це дійсно свято. Це перемога над злом. І повинні пам'ятати про тих, які полягли і не повернулись. Тому ще раз святом вас, добра, Божого благословення на всі добрі ваші справи і всього-всього вам найкращого. З перемогою вас, дорогі наші ветерани! Так як я є представником молодого покоління, подякувати вам, сказати, що ми ще вас пам'ятаємо. Думаю, що діти наші будуть пам'ятати. Низький уклін вам і подяка за те, що ви зробили. І дякуємо, що ви в нас є. Дякую. Схилімо голови перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя в ім'я миру на нашій святій землі. Шановні ветерани, не вистачить слів подяки, якими б людство могло повністю віддати вам за порятунок. Лине з полів долин, спасибі, гучно лунає всюди, спасибі за спокій, любов і мир. Землі і людям потрібним бути, для цього варто на світі жити. Шановні ветерани, юне покоління калушан, на знак шани і вдячності дарую вам квіти. Майдан забив, а мать не зітреться, шемить від повіння даву, торди найдуть ветерани знову. Бо в нашій незалежності братове
28-ї річниці перемоги святкові салюти. Вручені 68-й річниці перемоги у Другій світовій війні оголошуються закритими. Арка золота з кінця в кінець поблискує дугою, розправившись із силою лихою, співай пісні, веселі сій шита, на цій праці й поту ми не боїмося, хоч час і труд побілять нам волосся, ми юності нікому не здамо, над світом мир і вільна Україна! Слава тим, хто здобув перемогу! Низький вам уклін, шановні переможці! Запрошуємо до складання квітів! Запрошуємо до складання квітів! Запрошуємо вас на полову кухню. Я не їм. А в цей просто так.